Це є мій рідний навчальний заклад, який я закінчила у 2003 році за спеціальністю лікувальна справа фельдшер. І вже через 21 рік я здобула науковий ступінь доктора філософії з медсестринства. Оксана Батюх – перша на Тернопільщині та п'ята в Україні докторка філософії з медсестринства. Жінка працює в Кременецькому медичному фаховому коледжі заступницею директора з навчальної роботи та проводить пари з основ медсестринства. Оксана розповідає, 15 квітня захистила дисертацію у Тернопільському медичному університеті та отримала науковий ступінь докторки філософії з медсестринства. Тема мого дисертаційного дослідження – прогнозування впливу порушень сну та тривожності на розвиток серцево-судинних захворювань пацієнтів з цукровим діабетом другого типу. Жінка розповідає, для дисертації обстежили 102 хворих на діабет другого типу. Виявили, що в пацієнтів, які мають хронічно підвищений артеріальний тиск, показники безсоння та тривожності вищі. Каже, її дослідження допоможе медсестрам правильно призначати профілактику для таких хворих. Людей з таким науковим званням в Україні мало, бо не всі знають про такий напрямок, розповідає жінка. Вибір здійснила, тому що розуміла, що маю достатньо сил для того, щоб починати здійснювати якусь реформу та впливати на моделі медсестринства в Україні. Директор медичного коледжу Петро Мазур розповідає, завдяки тому, що Оксана отримала науковий ступінь, зможуть удосконалити навчальну програму. Для нашої області поки що єдиний унікальний випадок. Таких медсестер в Україні є всього 5. Одна в Закарпатті, 2 в Чернівцях, одна в Луцьку. Оксана п'ята. Левову частину роботи по лікуванню і виходжуванню пацієнтів, особливо важких, особливо в наш військовий час, відіграють якраз медичні сестри. І якраз, якщо медичні сестри будуть займатися наукою, то там є дуже багато, що вивчати. Це і догляд, наприклад, за післяопераційними хворими, це дезінфекція, це все. Це не повинен на сьогоднішній день лікар, який є медичним директором, навчати медичних сестер. Для цього має бути медична сестра. Науковець, яка розробляє, яка вивчає, яка робить певні висновки. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.